Україна може отримати американські зенітно-ракетні комплекси «Патріот». Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про посилення нашої оборони в небі. З підписанням надлізу в пакет допомоги у 40 мільярдів доларів входить і посилення українських ППО. Сучасний зенітний комплекс зможе суттєво перекрити небо у надважливих для України місцях. Сам «Петріот» – це не лише пускова установка з ракетами, а цілий комплекс, куди входить радіолокаційна система, командний пункт, польова електростанція, машина зв'язку. Окрім цього, може отримувати дані і від винищувачів. До прикладу, в Штатах вони працюють взагалі у складі батальйону. Це все критично важливо для армії. Не треба думати, що армія веде двовимірний бій. Це насправді тривимірна сфера, яка контролює повітряний простір. Дальність польоту ракет для знищення аеродинамічних цілей – 160 кілометрів. І таких у касеті 4 одиниці. Для балістичних цілей із «Петріота» вилітає 12 ракет на 50 кілометрів. Ракетний зенітний комплекс «Патріот» перехоплює боєголовки тактичних, балістичних і крилатих ракет. Також повітряні цілі, такі як літаки чи гелікоптери. «Патріот» робить це за допомогою радіолокаційної системи, яка скеровує ракети прямо до цілі і знищує її. Саме про ці комплекси першими написало видання «Вашингтон-Пост». «Петріоти» повинні прилетіти до України. По факту начебто входять, але там, я дивився, це розшифрування, яке було там в мільярдах, там в сотнях мільйонів, там десь там Defense, там Air Supply, ну тобто різні такі складові, однак немає точно, я міг прочитати, заскрінити і сказати, ось, точно вони нам дають. Тобто цього я не бачив, на жаль. Справді, в ленд-лізі не вказано, що нам конкретно дадуть. Йдеться лише про цифри. 40 мільярдів розписали на оборону, економічну допомогу, гуманітарну і допомогу біженцям. А список бажаного озброєння подає Україна. Ми хотіли гаубиці М777, вони вже працюють на фронті. Гармата! Постріл! Зарядити! Тільки «Петріот» дещо інше. І з ним виникають два питання. Перше питання – безпеки самих Сполучених Штатів. Всього у них 480 таких зенітно-ракетних комплексів. І віддавати Україні можуть не захотіти в самому Пентагоні. Є такі думки, звичайно, там зараз така конфліктна ситуація з Китаєм, ну напружена ситуація. Однак, дивіться, кажете, Китай, там напружена ситуація. Щорічно 360 тисяч китайських студентів приїздять до Америки на навчання. Китайська економіка дуже заточена на американський ринок. Тому вірогідність такого конфлікту, дійсно, я не бачу. Ну, чесно. Так, він може бути такий там дуже там політичний, геополітичний, однак до військового не дійде. Питання друге – час виробництва. Якщо Україна не отримує вже готові комплекси, тоді доведеться замовляти у компанії-виробника «Raytheon» та Lockheed Martin. До речі, проти цих компаній в травні минулого року Китай ввів санкції через постачання зброї в Тайвань. А на днях Джо Байден оголосив, що готовий ввести війська в разі нападу Китаю на острів. Це до конфлікту між Китаєм та США. Загалом, щоб отримати комплекси «Петріот», Україні потрібно ставати в чергу. До прикладу, Швеція рік тому замовила ці системи. Але повністю перезброїться аж 2026-му. Те ж саме і з поляками. Замовили у 18-му, отримають у 24-му. Тобто повний цикл виробництва – 6 років. Якщо буде прийнято рішення, то американці можуть зняти у себе з озброєння там, з певних частин там, ці ПЗРК, наприклад, там, з якоїсь там Айдаха, Оклахоми, там, забрати їх і передати до України. І там, наприклад, когось викинути з черги, яка там, наприклад, умовно, якась країна очікує в черзі на це ПЗРК, вони кажуть, так, ми Україні даємо, вас черги викидаємо, і замість вас собі поновлюємо ці запаси. Можуть так розіграти. Найцікавіше у всій цій історії, що якщо США все чекає удари від Китаю, а можливо більше від Росії, враховуючи, що карлику геть здуло флюгер, ЗРК «Петріот» прийшли безліч тестів та навчальних операцій. Але цікавий прямий контакт. До прикладу, російської ракети «Кинджал» чи «Калібр» із ракетою, випущеною з американської зенітної установки. Том-то і фішка, що це класний маркетинговий ход. Я не хочу їх ображати, однак не було такої війни, щоб сказати так. От там була дуже велика заруба, декілька там місяців або років, і ці ЗРК, звісно, «Патріот», вони себе показали, звісно, молодця. Не було такого. Зараз Україна, якщо вони поставлять сюди, буде таким першим плацдармом або першим таким плейсом, де можна це випробувати. Тому чекаємо. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.